Президентські вибори у США – це телешоу, яке збирає мільйонну аудиторію, і воно цілком здатне змінити політичний баланс на користь того чи іншого кандидата. Тут важлива кожна деталь. Проте як костюм претендента, жести, добірка слів, подеколи й жарти можуть перевернути американську політику – далі в нашому матеріалі. Телетрансляція дебатів уперше увірвалася в американську політику у 1960-му і одразу сплутала карти досвідченому республіканцеві Річардові Ніксону. Він відмовився від гриму, прийшов у непідігненому костюмі та неоковирно вовтузився в кріслі. У результаті вчисту програв імпозантному демократові Джону Кеннеді. Відтоді політики як отчинаж засвоїли, що з послугами стиліста і переконливою виборчою програмою можна досягти більшого, ніж самою лише програмою. Та до гарного костюму і полум'яного п'яної промови не зле додати й компетентності. У Східній Європі немає радянського домінування і ніколи не буде за президентства Форда. Ця впевнено сказана очевидна нісенітниця відібрала другий президентський термін у Джеральда Форда. Бувалий управлінець поступився зеленому кандидатові Джиммі Картеру. На справжнє шоу дебати перетворилися з появою в перегонах Рональда Рейгана. Відкинувши холодну ввічливість, колишній актор не церемонився з опонентами. Мемом тих років стала фраза «There you go again», «Ну знову ти за своє», якою Рейган перекреслив довгий монолог Картера. А потім за 4 роки і Мондейла. Я не збирався цього говорити, але не можу стриматися. Ну, знову ти за своє. Віртуозно Рейган викрутився і щодо питання віку. На другий термін президент заходив у 73 роки, тоді як його супротивник був на 17 років молодший. Це вважали перевагою Мондейла. Але на початку трансляції Рейган побив цього козиря. Я не збираюся експлуатувати з політичною метою молодість та недосвідченість мого опонента. Необережний жест на дебатах підвів Джорджа Буша старшого. Під час трансляції у 1992 році, коли йому ставили запитання із зали, республіканець поглянув на наручний годинник. Це глядачі розцінили як байдужість до інтересів пересічних виборців. Гарячими були дебати першої жінки-кандидатки у президенти США Гіларі Клінтон з патріархальним Дональдом Трампом. Клінтон управно парирувала його нападки. Маю таке відчуття, що до кінця цього вечора мене звинувачуватимуть у всьому, що коли-небудь сталося. Чому ні? І справді, чому ні? Однак тоді гострий язик не допоміг Клінтон стати господиною Білого Дому. Що доводить, американська політика часто непередбачувана. Тож не дебатами самими. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.